Ділянка траси Житомир-Могилів-Подільський на Вінниччині заблокована. Причина – страшна аварія. На дорозі лоб-лоб зіштовхнулись легковик та пиріжок. В результаті аварії постраждало одразу 5 людей, серед них – дівчинка 9 років та 6-місячне немовля. Хто спровокував аварію та, власне, що стало причиною ДТП, дізнайтесь із сюжету. Близько 7:30 на автодорозі Житомир-Могилів-Подільський поблизу села Корделівка сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох автомобілів – Kia та Peugeot. На перший погляд – рядові слова. Щодня схожих повідомлень з українських трас десятки. Свідки аварії, проїжджаючи повз, спершу бачать ось таку табличку, потім розглядають саму аварію, їдуть далі, якийсь час обговорюють можливі версії ДТП. Чимало водіїв кажуть «врятуй та збережи», і на цьому все. А за кілька хвилин знову давлять на педаль акселератора та інколи бездумно йдуть на обгін. Саме халатність, велика швидкість, поспіх та неуважність спровокували і цю масштабну аварію на Вінниччині. Тут лоб-лоб зіштовхнулись легковик Kia та, як кажуть, пиріжок Peugeot. Що найстрашніше, в результаті потужного удару постраждали люди. Внаслідок аварії постраждали водії обох автівок, а також пасажири автомобіля Peugeot. За кермом «Пежо» була 38-річна жінка, а поруч на пасажирських сидіннях їхала молода дівчина і двоє дітей. Наймолодшому пасажиру було усього 6 місяців. Усі потрапили до лікарні. Що ж до «Кія», тут пасажир лишився майже неушкодженим. А от 65-річного водія також забрала карета швидкої допомоги. Як бачите, розбиті машини повністю заблокували рух двома смугами. Відтак, на час оформлення ДТП поліцейські організували об'їзд даної ділянки дороги. На місце події приїхала слідча група, щоб встановити усі деталі аварії. Правоохоронці опитали свідків ДТП і вже мають попередню версію перебігу подій на дорозі. Припускають, що правила порушив водій автомобіля Kia. За попередньою інформацією слідства, водій автомобіля не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з автомобілем Peugeot. Поліції кажуть, що за таке порушення і з такими наслідками водію легковика загрожує до 3 років позбавлення волі. Але поки робити передчасні висновки зарано. Треба дочекатись завершення слідства і лише потім суд поставить крапку у цій історії. Звертаємося до водіїв, неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, не перевищуйте швидкість, не вдавайтесь до ризикованих маневрів на дорозі, а також не нехтуйте правилами відпочинку, коли ви тривалий час перебуваєте за кермом. Більше відео про наслідки порушень цих елементарних правил ви завжди можете переглянути на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.